почув ґрунтовний аналіз ситуації і економічної, і внутрішньополітичної, почув позиції президента стосовно питань, яких турбують суспільство, земельна реформа, розвиток нашої економіки. Мені було приємно, що президент підкреслив, що ми вирвалися з прірви економічної, і що в цьому велика заслуга двох урядів Арсенія Яценюка і уряду Гройсмана. Саме головне питання – це для нас це підвищення обороноздатності нашої країни, це консолідація антипутінської прозахідної коаліції, розширення санкцій і майбутні кроки президента на зовнішній арені.